У Холодному Яру на Чигиринщині відновлюють давнє хлібопекарське ремесло. За підтримки благодійного фонду МХП громаді у відомому рекреаційному комплексі «Крутий заміс» відкрили пекарню, в якій випікатимуть хліб за старими рецептами і технологіями. Автори ідеї планують не лише виготовляти екологічно чистий продукт, а й організовувати майстер-класи для гостей «Крутого замісу», серед яких ті, хто постраждав від війни. У селі Мельники на Чигиринщині у зеленій садибі «Крутий заміс» тепер випікатимуть особливий хліб. Місцевий підприємець відновив прадавню технологію замісу тіста та випікання. Чоловік доклав чимало зусиль, щоб організувати процес і знайти не лише потрібне обладнання, а й налагодити доставку продуктів. Щоб спекти автентичний хліб, не просто на заквасі, а хліб традиційний, тобто щоб технологія була вся збережена. Точно така, як була 500 років назад. Щоб скуштувати таку хліб 500 років назад, є багато проблем. Основна проблема – це відсутність таких продуктів натуральних. Навіть при всьому бажанні знайти натуральних продуктів майже неможливо. Дуже складне завдання. Але ми печемо, нам повезло. Тому що біля нас є такий же цікавий, знаєте, чоловік, який такий ентузіаст, і він вирощує зерно повністю за традиційною технологією. Крім хліба, тут виготовлятимуть макаронні вироби з лісовими травами, випічку з домашнього сиру, печиво та багато іншого. Охочих скуштувати прадавнього хліба – багато. Вже налагоджена співпраця з реалізаторами в Черкасах та власниками місцевих садиб зеленого туризму. Пан Артур зазначає, що до втілення свого бізнес-плану йшов усе життя. Багато цікавився здоровим способом життя, якісь натуральні продукти, намагався відбирати продукти. І прийшов до висновку, що скуштувати натуральний продукт, його треба зробити самому. І тоді ти точно впевнений, що він натуральний, тільки так. Почав пекти для себе, потім яким там друзям, сусідам, що це в духовці, і пройшли роки, і ми доросли до відкриття пекарні. Сучасне обладнання для виробництва хліба потребує чималого фінансового вкладення. У цьому підприємцю допомогли благодійники з фонду МХП громаді. Проєкт Артура Жуковського переміг у конкурсі «Бізнес-ідеї роби своє», що спрямований на підтримку мікропідприємництва в селах та малих містах. Поряд з розвитком громад є розвиток бізнес-ідей, соціальних ідей, які потім люди розвивають, здобувають перемогу і роблять якийсь свій бізнес. Він дуже важливий. От сьогодні цей бізнес представляє Артур Жуковський, який зріло сформував цю ідею, і вона трансформувалася в те, що в цій локації Крутого замісту, да, Холодного Яру, буде локація виробництва натуральних продуктів харчування. Саме цей проект дає можливість локалізувати і підтвердити ідентичність нашу українську, і воно буде зростати і розвиватися. У створенні нового підприємства взяли активну участь організатори етнофестивалю «Крутий заміс». На території комплексу пекарня виконує роль ще й живого музею. Тут проводять майстер-класи для відвідувачів, розповідають, як правильно поєднувати продукти, як замішувати тісто та випікати з нього справжні українські паляниці. Я особисто підтримую цей проект, тому що на території «Крутого замісу» ми хочемо, щоб закумулювати і розвивати усі ремесла України, ремесла Холодного Яру. Ми хочемо, наша команда, щоб ремесло було живим. Якщо гончарство, ви бачите, що гончарний круг працює, робляться гончарні вироби. От ще одне ремесло – це випікання хлібу. Це також не просто ми розказуємо про це ремесло, і є у нас жорна, да, там ми показуємо, як хліб, ми це робимо. Але сам процес, коли є ціпи, що молотимо, показуємо, як. Але заключна фаза – це випікання хлібу. Холодний Яр – ідеологічне серце України, яке сьогодні б'ється потужно і невпинно. Тож не дивно, що саме тут відроджують ремесло, що дозволяє людям пробудити генетичну пам'ять і відчути себе частиною величної нації. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».